Привіт, Лєнка! Привіт! Що там у тебе за термінові новини? Ти зараз офігієш. Краще присядь. Ну, на підлогу якось не хочеться. Проходь у кімнату. Ага. Коротше, ти готова? Мене покликали зніматися в кіно. О, що? Серйозно? Яким чином? Ти ж не акторка. Зйомки відбуваються у моєму селі. І вони для автентичності залучають місцевих жителів. Ну, не всіх, звичайно, а лише найталановитіших. Офігіти! Вітаю, Оксанко! Дякую. І саме кумедне те, що я коли дивилась голову, то мріяла, щоб і про моє село щось зняли. А тут на тобі, я ще й у кіно. А яку голову ти дивилася? Ти що, голова? Не дивилась голову! Серіал на новому каналі. 4 листопада вже другий сезон розпочався. Ща покажу тобі уривок. З понеділка по четвер. А ви вже визначились дати весілля? Всі думають, що я страждаю через Соню. Так, стоп! А ніякого далі між нами не буде. Самотній вовк. Антон, а ти з ким? Вітаю вас за рученнями. Я від усього серця, правда? Це не про Антона. Ніка, привіт! А ти повернулася? Ніка руденька, ця пані у нас накручена. Голова. Новий сезон. З понеділка по четвер о 19:00. Дивись на світ по-новому. А, згадала. Це смішний такий, про студентів, які приїхали у село і виграли вибори, так? Вони там ще постійно потрапляють у кумедні ситуації через те, що у них різні звички з місцевими. Так, у другому сезоні вони продовжують розвивати село, але події відбуваються вже після початку повномасштабної війни. Серіал не тільки про гумор, а ще й показує, як важливо підтримувати одне одного у важкі часи та попри всі труднощі. Угу. І якщо ми взагалі перестанемо посміхатися, то точно збожеволіємо. І так один суцільний стрес довкола. Так що у такі часи трохи посміятися – саме те, що треба. Це наші реалії, тому серіал можна сказати про наше життя і про нашу боротьбу. З гумором, але й з важливими посилами. Сподіваюсь, твій фільм буде не гірший? Ой, я теж. Але ви з дівчатками повинні допомогти мені підготуватися до зйомок, а то я дуже хвилююсь. Звичайно, допоможемо. Друзі, а ви поки не забудьте поставити лайк під цим відео і пишіть в коментарях, кому теж подобається серіал «Голова». Подивимося, скільки нас. Ну, а якщо не дивились, то обов'язково подивіться. Лінк буде в описі. Ну що, вітаємо, Оксанка! Ти молодчина! Та погодьте ви, рано ще! Вперше у житті шкодую, що я не з села. А продюсер хоч красивий був? Який продюсер? Ну, з яким ти переспала за роль? Ей, Вікідзе, ну ти смішна! Я просто прийшла на кастинг, сказала їм пару слів на камеру і мене взяли. А ти нас не заразиш, ну, цією зірковою хворобою? Ні, Мілан, мені це не загрожує. А кого ти там будеш грати? Поки не знаю, мені потім скажуть. Отже, треба відпрацювати різні образи. Спокусниця, стерво, смішне дурко, простушка. Хоча простушку репетирувати не обов'язково. Смішне дурко. Цікаво, серед нас є така. Дівчат, ну давайте вже репетирувати, щоб Оксанка встигла підготуватись. Відмінниця має рацію. Гарна підготовка – це запорука перемоги. Я готова? З чого почнемо? Напевно, зі спокусниці. Думаю, він буде для тебе найважчий. А чого це? Ну, розумієш, як мінімум, від спокусниці не тхне сіном та курами. О, Оксан, я зараз дам тобі якусь свою сукню, щоб ти краще вживалась в образ. Ну, дівки, не знаю. У нас у селі в таких ярких платях тільки на трасу ходять. О, а у мене таких штук 5. Оксанко, між спокусницею та шльондрою є велика різниця. Твоя задача – загіпнотизувати чоловіка, змусити його сходити від тебе з розуму. О, це моя бабка вміє. У селі всі мужики за її наливками що дурні бігали. Суть ти зрозуміла. Але тобі треба стати не твоєю бабцею, а цією самою наливкою. Слухайте, а зігріємо ми це не перебор? Я на Джокера не похожа. Ні, Оксан, все супер, ти красуня. Але, напевно, у село краще так не їхати. Тепер тобі треба когось спокусити. Ха, і кого ж це? Ну, напевне, прийдеться когось із нас. В сенсі. Ну, наприклад, я можу притворитись мужиком. Давай. Типу, ми тут всі такі сидимо в ресторані, і тут заходиш ти. Що ви, дівки, здоров! Хаваєте! Ой, пардон! Хочете прикол? Младір не запалить! Так, стоп! А що це за чоловік такий? А, ну, тренер наш. Я інших чоловіків особливо і не знаю. Такого чоловіка я спокушати не хочу. Такого і не треба. Їй треба потренуватися на справжньому чоловіку. Точно! Іди і спробуй спокусити Лєриного тата. Я проти. Я теж.
І взагалі, дівчат, ми не з того почали. От я ходила на акторські курси, і нас там на перших заняттях вчили показувати тварин та предмети. А що тут складного? Он шафа, он кіт. Ні, Вікусь, не так. Ну от, наприклад, дивіться. Вгадайте, що є? Якісь зламані ваги. Жебрачка. Манерний консультант у магазині. Ні, це не живий предмет. Будильник? Кальян? Та ні, це чайник. Оксан, давай тепер ти. Ой, ну давайте я спробую. Легенько буде, так, дивіться. Ракета? Ялинка. Пінгвін? Буква L. Та ні. Стрілка догори? Та це сарай, ну дах у нього, що такий? А, ну коротше, принцип ви зрозуміли. А можна я теж спробую, дивіться. Камінь? Так, правильно. Дівчат, а знаєте, що ще потрібно Оксанці? Попрацювати над дикцією. А що не та з моєю дикцією? Чітка вимова дуже важлива. Я неодноразово виступала на поетичних конкурсах і... Крістя, уж ближче до справи. Гаразд. Лєр, у тебе є горіхи. Оксана покладе їх до рота і буде тренувати скоромовки. Зараз принесу. Білка. Вік, ми вже не вгадуємо тварин. Оксанка, повторюй за мною. Сів шпак на шпаківні, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так як ти не вмію я. Сів шпак на шпаківні, заспівав о... А спробуй трохи швидше. Сів шпак на шпаківні, заспівав Непоганий бітбокс виходить. Я таке і без горіхів не вимовлю. Оксан, я випишу тобі всі скоромовки, щоб ти могла потренуватися ще вдома. Ну, гаразд, давай горіхи. Так я їх вже з'їла. Як? Вони ж не розколоті були. Та що їх там розкалувати на один зубок? О, Оксан, а ти хоч раз була на фотосесії? Звичайно, коли паспорт отримувала. Фото на паспорт не рахується. Тобі ж треба навчитись працювати перед камерою. Ходім. Так, ну для початку розслабся. Ну, не настільки, просто обери зручну позу. О, ні-ні, вставай. Давай краще пограєш трохи зі своїм волоссям. Тепер дай мені пристрасті. Ще-ще більше. Дай мені тварину пристрасть. Це що зараз було? Ну, на селі, коли корова з биком, то вона завжди так кричить. Ні, Оксаночка, давай краще без звуків. Грай тільки обличчям. Ага, тепер трохи посмійся. Ну, не як кінь, стримано. Тільки щоб зуби було трохи видно. Але не як у зайця, Оксан. Ну, дивись, ось так. Ну, все, подруги, я поїхала. Дякую вам за допомогу. Нема за що, Оксанко. Щасти на зйомках. І не забувай вжитися в роль та розібрати свого персонажа. Наприклад, коли Джулія Робертс грала у фільмі «Красуня», то вона спеціально поспілкувалася зі справжніми повіями. О, а виходить, Крістен Стюарт перед зйомками в сутінках спілкувалася зі справжніми вампірами? Все, люблю вас. До зустрічі. Покажи їм там всім. Ой, ну що, готові побачити мій кінодебют? Тільки чур без критики, а то я все-таки не професійна акторка. Так, дивіться. Ну як вам? Що, як нам? Я одна Оксанку там не побачила. Я теж не побачила, але я неуважна. І покажи, де ти конкретно? Та, ну, он же я! На задньому плані, з відром на велосипеді їду, а? Ну як вам? Ну, думаю, це як мінімум Оскар.